Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Пане Андрію, дуже уважно стежимо за перебігом передвиборчої кампанії американської. Сьогодні про нього, про цей перебіг будуть запитання. Дуже уважно стежили за візитом української делегації, українського президента до Вашингтона, Пенсільванії, Нью-Йорка, за всіма зустрічами, анонсами. І попереду ще одна зустріч уже не в Америці, але й з американським президентом. Рамштайн, я маю на увазі, і анонсоване обговорення плану перемоги Зеленського. В Америці, мабуть, знають найбільше, але так вийшло, що там говорили про нього, там в пресу просочилося найбільше інформації про це, там політики якісь своє бачення вже на нього окреслювали. Що може прозвучати на базі «Рамштайн»? Чи будуть якісь рішення від Байдена, як ви гадаєте? Це може бути рішення про далекобійність? Чи насправді далекобійність відступила порівняно з іншими пунктами чи іншими потребами України? От як ви бачите собі цю перспективу 12 жовтня? А я думаю, щодо зброї далекобійність, це ми не почуємо офіційно на будь-яку анонс. Я думаю, так само, коли вони перші були вживані при кордоні, так само ми почуємо через ЗМІ, ми почуємо від наших героїв і побачимо відеороликів, що вони справді працюють. А поза тим, зміна цієї політики Америки мені від літа, я кажу, що я чекаю аж поза американських виборів, коли президент, коли Конгрес можуть більше робити без наслідків. Існують ті 2 місяці між виборів і інаугурацією, коли урядовці немає ніякої кари. Без наслідків вони що-небудь можуть робити. І тому я думаю, і я мрію, що тільки тоді ми будемо мати зміну політики. А щодо Рамштайну, ми знаємо, що президент Байден оголосив відвідати Німеччину, мати багато, чим більше він може, міжнародні зустрічі в останню місяцю його терміну, включно з нашим президентом Зеленським. А що там офіційно ми почуємо. Я думаю, мабуть, це, що ми почули тут в Нью-Йорку, і найбільш конкретний факт, який знаємо про план перемоги, і це є продовження розмови щодо членства в НАТО, так як мені інші країни, інші делегації, які були в Нью-Йорку під час Генасамблеї ООН, сказали, що було якесь домовлення в літі, щоб наші друзі, як Польща, Балтійські країни, інші середосхідні європейські країни, мовчали під час саміту, щоб показати натівський саміт, щоб вони мовчали і показали світові, що вони всі стоять разом. Але щоб вони так домовилися, була якась обіцянка передана їм, що буде якась розмова щодо членства України пізніше в році. І це я думаю, вони будуть мати розмову в Рамштайні і далі до кінця року. Тобто буде йтися більше про натовські перспективи, ніж про далекобійність? Я думаю, на цей місяць жовтень, так. Але вже тоді, що станеться в листопаді, чи Америка змінить думку не тільки після виборів, але коли буде міжнародний з'їзд Великої Двадцятки в листопаді, як і так само тисячний день повномасштабного вторгнення. Я думаю, такі моменти важливіші на зміни політики, ніж обговорення в Рамштайні. Угу. Важливий момент. Дякую, пане Андрію. Скажіть, будь ласка, а ось тема, яку зараз знову обговорюють, вона з подачі, до речі, політиків різного рівня. От зараз черговий актуалізував вже екс-очільник, екс-генеральний секретар НАТО, який дає своє інтерв'ю, і, зокрема, у спілкуванні із Financial Times. Єнс Столтенберг заговорив про те, що Україну варто було підтримувати сильніше, і він відчуває певні докори, вважає, що він особисто міг би зробити більше, і союзники мали би робити більше в період до повномасштабного вторгнення, уже з наданням різної зброї в час повномасштабного вторгнення. Але він так само повертається і до теми вступу в НАТО,
яку він гадає, варто педалювати і можна педалювати. Але от постає тема, як вступати. І вступ частинами, я образно говорю, не йдеться про те, що якась територія буде визнана не українською, але в разі вступу, на яку територію будуть поширюватися гарантії 5 статті НАТОвського договору. От про це знову дискутують. І якщо вже Столтенберг в чергове про це заговорив, ну колись ця ідея Фоґ Расмуссен першим її озвучив, так, колишній очільник НАТО. Виглядає, що до неї, її обговорюють широко на Заході, виглядає, що хтось із політиків до неї ставиться серйозно. Ідея дуже дражлива для українського суспільства. І наскільки в Америці ставляться до такої ідеї, як до можливої до реалізації? Я думаю, що ми тепер чуємо, так як ви кажете, тут в Америці так само, такий самий відгук від експертів, від різних колів у Вашингтоні, як і різні експерти. Ідею таку, що ми визначаємо цілу суверенну територію України, але у членстві НАТО ця би була обмежена, ця п'ята стаття НАТО би була обмежена тільки до специфічну частину території України. І це я пам'ятаю, коли ми як адвокати і активісти в Америці починали цю розмову з правдивою початкою війни у 2014 році. Була така ідея, ми знайшли різних експертів, коли були присутні на створення НАТО, які обговорили до американського уряду тоді, ще адміністрації Обами, як і інші сенатори, продумати, як Америка включила розділену Німеччину до НАТО на самого початку. І що є прецедент включити країну, де яка територія є ще окупована, яка була Східна Німеччина перед долученням Німеччини. Але в моїй думці, я бачу це, як нарешті експерти збудилися і повертаються до тих ідей, які були пропоновані не у 22-му році, а аж у 14-му році. Пане Андрію, от коли називають зараз певні аргументи історичні, наприклад, в західній пресі, історики, політики кажуть про Німеччину західну і східну, що федеративна Німеччина стала членом НАТО і потім вже була пізніше об'єднана, я хочу наголосити, між 45-м і 89-м роком пройшло 44 роки, ми розуміємо, 49, вибачте, тобто це дуже тривалий період. Японія, Курильські острови, які Японія вважає своєю територією, тому досі немає з Росією мирного договору і перебуває де-юре у стані війни, але на них не поширюються безпекові гарантії, зокрема від Сполучених Штатів Америки, на Курильські острови. Але теж від Другої світової війни до сьогодні пройшло вже понад півстоліття, так уже скоро буде значно триваліший час. Якщо така ідея обговорюється до України, це що, українцям треба готуватися до того, що нині непідконтрольні території можуть залишатися під російським управлінням за такого варіанту 50-70 років? В такому варіанті я би, моє прочитання, мені згадається, що це більше включається до довголітньої риторики України, чи може тепер, які ми досить сильніше почуємо від команди президента Зеленського, що ніякої війна ніякого способом не буде зупинитися, аж поки ворог розпадеться. І втім, коли ми думаємо, що це взяло так довго під час Холодної війни, аж до 80-х років, коли тільки в Німеччині починалося там розпадати, але так само тут, втім, коли ми дивимося на Україну, ми так само маємо увірення, що не буде будь-який спокій прикордонні України, як і інші території прикордонні нашого ворога, аж поки буде щось після Росії, пост-Росії. Це є одинокий варіант на миру у світі. І втім, то я так само дивлюся, що було під час Голодної війни, як і так само пропоновий варіант тут. Як це справді буде так, як ми щойно говорили, що буде декотра територія, яка буде повно захищена з наших західних союзників, а декотра територія, яка лишається окупована,
Але втім, ми знаємо, ми всі знаємо і розуміємо, що ніякого спокою буде не тільки в тій окупованій території, але на цілої Україні, аж поки буде зовсім зміна в Росії. І так само для Німеччини не було миру і демократії, аж поки розпадався Радянський Союз. То тут є аналог так само з обидвох ті історичні події. Дякую, пане Андрію. Українців, безперечно, дуже вражає і тригерить от таке формулювання, яке з'являється в західній пресі, наприклад, у Financial Times – модель «Земля в обмін на НАТО». Разом з тим, от формат, вочевидь, тема дискусії, обговорень, але нас не може не тішити готовність з боку навіть новопризначеного керівництва НАТО працювати над українською темою. І Рютте не тільки декларував це, вступивши на свою посаду, що Україна буде заголовним завданням для нього, але і приїхав в Україну з першим таким міжнародним візитом. І от його формулювання – Україна як ніколи близька до НАТО. Як ви гадаєте, що саме він має на увазі? Близька – це значить ближче, ніж була будь-коли, але все одно дуже далека? Чи це означає, що дійсно до такого історичного рішення залишається небагато часу і він знає щось про позиції окремих країн? Бо все ж таки це рішення не Генсека, а рішення урядів різних країн. Справді, ми думаємо, що залишається тільки один чи два голоси, чи один-два країни, які би ще зупинили так само з Фінляндії чи Шведії, що сталося раніше в році. І втім, це чому ми думаємо, що цей другий варіант, що не спитали мене, що це не ми не говоримо про далекий майбутність, але щось, що навіть і цього року може починатися офіційна процедура на членство. І втім, я знову вертаюся до розмови, які сталися при натівський саміт. У 23-му році були дуже сильні відгуки від союзників України, ті країни найближче до нашого ворога, які терміново просили, щоб нарешті НАТО став до своїх слів від 8-го року і всі додаткові слів декларації, що Україна буде. Як ми вже чекаємо стільки літ і приближаємося до 20-ліття через 4 літа такої декларації, я думаю, що цей відгук від наших союзників у 23-му році, стільки вони, ті країни, агітували в складі НАТО до натівський історичний саміт цього року, 75-літній, нарешті щось зломилося, щось перейшло в думці більших країн. І це чому експерти, політологи, як і так само ті голоси у військовому складі в Америці і іншими, якими ми говоримо, бачать спосіб, щоб в найближчому часі, не за 5 літ, але в найближчому часі ми побачимо якогось членства для України. Пане Андрію, тоді Україна і американські вибори – лишається місяць до голосування, навіть уже на кілька днів менше. І Україна була важливою темою навіть передвиборчих, підготовки передвиборчої, так, в попередні місяці. І далі вже в самій передвиборчій гонці. І от ми розуміємо, що тема України зараз, під час візиту, була певним чином використана. Нам може не подобатися скандал, який піднявся, і як про це говорили республіканці, але безперечно, демократи отримували свої позитивні моменти із того, що разом із президентом Зеленським представники демократичної партії приїжджали у хиткий штат Пенсільванія, там відбувалися зустрічі. Нападки Трампа на Зеленського, а потім згода зустрітися і виходи до преси, теж фактично це було використання української теми для того, аби отримувати публісіті, отримувати увагу преси і, можливо, отримувати певні позитивні бали для себе. От різні сторони
Чи є щось таке, щоб ці різні сторони зробили ще до 4 листопада на користь України, щоб спробували використати це для себе як позитив? Ну, я, мабуть, би сподівався, щоб це було рішення Байдена дати далекобійну зброю, чи там іще збільшити допомогу Україні, і таким чином, там, не знаю, пенсільванці би голосували швидше за демократів. Але от чи є такий позитивний момент, позитивна можливість для нас, чи все ж таки вже ні? Я думаю, так. Я думаю, специфічно цей період між виборів 5 листопада до інаугурації, чи навіть до початку січня, коли є зміна конгресменів, сенаторів офіційно. Тут є такий шалений, такий золотий період, коли не тільки президент, але так само конгресмени, сенатори можуть перевести законопроєкти і акції, які знову без наслідків, вони вже перейшли виборів, як вони від'їжджають з Конгресу чи свої посади як президент, то так само менше з ним ніяку кару будуть мати, як вони зміну думку щодо далеко зброї чи до допомоги для України. Американський Конгрес тільки щойно продовжив свій бюджет, як ви, мабуть, чули, що було потенційний шатдаун в жовтні. Вони продовжили бюджет від кінця фінансового року 30 вересня до грудня, то ще будуть обговорення про бюджету Америки після виборів і перед кінця року. Я думаю, втім, буде включена додаткова допомога для України. Є багато справ для України, які залишаються невирішені. Включно втім, для активістів в Америці офіційний статус переміщенців, ті, які перейшли на гуманітарний пароль чи інші системи, їм треба продовжити цю систему, щоб вони офіційною бюрократію перейшли, яка зараз тепер не існує, бо ця система не була продовжена. То дуже важливі теми про Україну будуть включені до обговорення бюджету до грудня, але ще вже після виборів. А яка інша зміна? Я думаю, це, що сталося, і цей скандал. Я дуже підкреслюю, скільки республіканців хотіли мати зустріч з президентом Трампом. Це ми бачили і у Вашингтоні, коли двопартійна підтримка у Сенаті була, як і в Конгресі, як і так само саме в Нью-Йорку приїхали з Вашингтону три сенатори, і це була двопартійна делегація, яка прийшла зустрітися з ним в Об'єднаних Націях. Ви маєте на увазі президента так. Зеленського, що так, сенатори, так. Які представляють дві партії, приїхали зустрітися із президентом Зеленським. Так, тут ми ще бачимо, що є двопартійна підтримка, навіть і що ця риторика, яка вийшла після візит президента Зеленського до Пенсильванії, яка просто була онлайн риторика тролів і ботів. Це починалося виступ Такер Карлсон, що нападав на президента Зеленського на його візит, і чомусь я ще такого в житті не бачив, що спікер Палати представників так звернувся до країни, як і так само президент, колишній президент Трамп вживав таку мову з онлайн кутів, такі мову, яку президенти раніше не вживали. Але ми так само побачили, що коли він не відчує, що преса до нього слухає чи хоче про нього писати, то він підвищує риторику онлайн, так як коли він говорив про котиків і песиків в штат Огайо. Це зовсім дивна мова, але вона отримує йому увагу, щоб ЗМІ знову повернувся до нього. І так само, коли в цей тиждень вся увага була у Вашингтоні, коли президент Зеленський зустрівся у Білому домі з президентом Байденом, був зустріч з віце-президентом Герес, всіх тих сенаторів, конгресменів, як міг звернути увагу президент Трамп? Ну, він включився до цю онлайн-розмову, підвищився на світовому рівні чомусь, і знову повернулися американські ЗМІ не на ті зустрічі
з президентом Байденом і Герес, але все щодо потенційної зустрічі президента Зеленського з президентом, колишнім президентом Трампом. Угу. Пане Андрію, що, власне, в самій передвиборчій гонці зараз буде в останній місяць? Кількість і запас скандалів уже вичерпаний зараз, які могли би створити штаби або раптом виринути, ну, як той же скандал із Підідді? Чи насправді ось, наприклад, ця бомба уповільненої дії іще вибухне? Знаєте, ми тепер перейшли період, коли раніше якісь скандали би зовсім зруйнували політиків. Тільки щойно цього тижня один конгресмен з Нью-Йорку вийшло, що він, коли в університеті, обрався як якийсь темношкірний. 2 роки тому, навіть 1 рік тому, це був скандал, який би зруйнував його кар'єру. Зараз тепер в Америці все перемінилося. Я думаю, слів колишнього президента Трампа, скільки скандалів ми вже пережили його, вже перемінили, які впливові такі скандали можуть бути. Але ми ще побачимо їх, ми ще почуємо, але менше уваги прийде до них. Найбільш серйозне, я чоловіче уважаю на такі події, які зовсім несподівані. Тільки що перейшов уракан через 2 штатів, штат Джорджія і штат Північна Кароліна. Він перейшов через інших штатів так само, але дуже багато трагедії було в тих 2 штатах. А ті 2 штати були одні двох з тих 7 ключові штати цього року, коли експерти не знають, чи вони підуть за одного чи другого демократів чи республіканських боку. А ця трагедія зупиняє голосування, раніше голосування, яке може через пошту статися. Це зупиняє будь-яких реклам. Люди тільки журяться за свої потреби. І це зовсім зміни цифри, хто буде голосувати за кого. То я думаю, для мене не є тепер скандали, але що може статися? Може фінансово в світі якась криза, може бути тероризм десь. Такі несподівані на великому рівні, такі події будуть більше впливові, як будь-які скандали тепер. Пане Андрію, а події на Близькому Сході от зараз, як вони впливають? Дехто із експертів говорить, що Ізраїль і Беньямін Нетаньяху не тільки обстоює національні інтереси Ізраїлю зараз, продовжуючи дуже рішуче боротися із Хезболою, але і фактично підігрує Трампу. Так, ну це досить відверто, він мішається в американської політики, але я думаю, як будь-яка країна має можливість так робити, це для лідера цієї країни так вирішити. Як я думаю, не будуть страшні наслідки на прем'єра Нетаньяху, втім, що ми знаємо, що ще є велика підтримка, є двопартійна підтримка штату Ізраїлю в будь-який спосіб. Це є союзник на вищому рівні в Америці. І втім, йому найголовніше, щоб закінчити всі бойові справи якнайбільше цього року, перед тим, що буде зміна адміністрації. Чи то буде з Камалою Харрис, і вона буде мати і зміну, потенційну зміну, бодай що їхні особисті розмови, як і так само зміна з президентом Трампом. Ми знаємо, що багато його потенційної команди є такі люди, які хочуть забрати Америку від світових справ. Вони не хочуть мішатися ні в Європі, ні в Китаю, ні в Близькому Сході. То є потенційні проблеми для Ізраїлю на майбутнє і так. І в це, чому я досить впевнений, і експерти саме тут в Вашингтоні, впевнені, що Ізраїль би хотів закінчити всі військові справи цього року. Дякую. Ну, Америка теж доволі активна, ну, принаймні, от так, за останній день, от щойно отримали інформацію, що 15 цілей в Ємені, хуситських цілей, було обстріляно американцями, а врешті-решт. Тому ситуацію намагаються контролювати, але коли, куди, так би мовити, приведе ця активність, будемо бачити. Спасибі, пане Андрію, за сьогоднішню розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, на прямому зв'язку зі студією.
Надією Апостровцівій.